В Україні зростає кількість біженців. За даними ООН, через збройний конфлікт на сході країни домівки полишило близько 20 тисяч людей. Щоправда, в Організації Об'єднаних Націй підкреслюють, ця кількість може сягати і 34 тисяч. Адже у статистиці немає даних із районів, де ООН не веде спостереження. Це Луганська та Донецька області. За підрахунками місцевої влади, звідти виїхало близько 15 тисяч громадян, а менше місяця тому ООН повідомляла про 10 тисяч мігрантів. Українці полишають обжиті місця через прямі погрози, страх або переслідування.